Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Ганзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Світ та Придністров'я. Інтерв'ю президента Красносельського британському виданню «Телеграф». Рак грудей. Про хворобу, лікування та діагностику онкології весь місяць. Мощі та ікона Святої Матрони в Дубасарах до Дня міста. Шкіряний м'яч, ювілейний турнір, перші перемоги. Президент Красносельський дав велике інтерв'ю британському виданню «Телеграф». Із главою держави спілкувався Капіл Каміреді, відомий журналіст із Індії. Світ і яка роль у ньому у Придністров'я, здебільшого про це була розмова. Ну і, звичайно, індійсько-британський журналіст при собі мав весь набір стереотипів про нашу країну. Про це також розповімо. Придністров'я та відносини із сусідами – Молдовою та Україною – те, що цікавило журналіста «Телеграфа» протягом усього інтерв'ю. Президент Красносельський не сказав нічого нового, вкотре наголосив – Придністров'я всіма силами намагається зберегти мир. Я особисто відповідаю за життя людей, які проживають у Придністров'ї. Я говорю про те, що однозначно ми будемо говорити лише про мир. І як би не було складно, будемо продовжувати переговорний процес. Ми не агресори. З території Придністров'я не буде війни ні щодо України, ні щодо Молдови. До речі, так президент відповів на запитання, чи може зараз Придністров'я оголосити про свою незалежність. По-перше, ми і так незалежні. Що про це оголошувати вкотре? Інше питання, що немає міжнародного визнання. Ми цього прагнемо, звичайно ж, але тільки шляхом переговорів, виключаючи всіляке насильство і війну в тому числі. Про те, що переговорів із Молдовою зараз немає, президент Красносельський теж говорив. Індійсько-британський журналіст мав питання про референдум, який на той момент готувався в Молдові. І що у нас думають про так звану реінтеграцію? Судьбу Придністров'я будуть рішати. Долю Придністров'я вирішуватиме багатонаціональний народ. Ані президент, ані парламент, ані молдавські функціонери, а саме придністровський народ. Молдова, як тоді у 90-х роках, так і сьогодні просто виштовхнула нас зі свого політичного поля. Тому всі їхні розмови про так звану реінтеграцію є прикриттям. Насправді це відмова від Придністров'я. Але ми готові вибудувати добросусідські стосунки. Ми маємо зберегти мир, має працювати економіка, люди повинні вільно пересуватися між двома берегами Дністра. І ми готові до цього. Звісно, в інтерв'ю лунали питання щодо України. Капіл Камереді здивувався, коли почув про те, що приймають біженців. До нас у Придністров'я в'їхало та зареєструвалося понад 230 тисяч українських біженців. На постійне місце проживання залишилося понад 45 тисяч. У нас ніколи не було проблем з біженцями з України і ніколи не буде. Ми єдині у світі, де у сітці телевізійного мовлення є всі російські та українські канали. Ну і кілька слів про самого журналіста всесвітньо відомого «Телеграфа». Капіл Камереді писав для «Нью-Йорк Таймс», «Вашингтон Пост», «Дейлі Мейл». Він приїжджав до нас улітку. Тоді взяв інтерв'ю у президента Красносельського, а свою статтю у «Телеграфі» розпочав так. Придністровська Молдавська Республіка – це більше, ніж радянський тематичний парк. Тут проживає півмільйона людей, які, незважаючи на свої етнічні та мовні відмінності, вирішили ідентифікувати себе як придністровці. Термін «Трансністрія», що буквально означає «за Дністром», місцеві жителі вважають образливим. Контрабанда, опозиція, яка у Придністрові, виборча система. Про це також питав президента Красносельського британський журналіст. По суті, це був набір стереотипів, кліше, яким ми звикли судити про нашу країну десь далеко на Заході. Бендери, засідання ОКК. 3 листопада Молдова знову голосуватиме. Буде другий тур виборів. На території зони безпеки з боку Молдови так само працюватимуть дільниці. В ОКК ще раз підтвердили, минулими вихідними молдавське голосування пройшло спокійно, без інцидентів.
Підтримали сьогодні російські і молдавські колеги. Зокрема, виступив молдавський співголова про те, що в цій частині сама система проведення виборів, пропуску громадян, пересування та переміщення людей у зоні безпеки була організована на належному рівні. Будь-яких інформацій про ускладнення ситуації, провокації, питань, пов'язаних із непропуском громадян до місць голосування у зазначений період до ОКК та об'єднаного військового командування не надходило. У зоні безпеки знову виявили кілька боєприпасів в часі Великої Вітчизняної. Під час робіт на полях у Ташлику та Парканах знайшли артилерійський снаряд та міну. Усе вивезли та знешкодили. Ситуація у зоні безпеки спокійна і під контролем спільних миротворчих сил. Військових приготувань немає. Рожевий жовтень продовжується. Весь місяць онкологи та жінки з діагнозом рак грудей розповідають про хворобу, лікування та діагностику. Ганна Буга – одна з тих, хто бореться з онкологією. Вона – волонтерка організації «Живи». І це її історія боротьби із хворобою. Анна Буга дізналася про свій діагноз майже 8 років тому. Тоді її дочка була вагітна. У сім'ї готувалися до появи онука. Анна була готова допомагати. Тоді ж і вирішила повністю перевірити здоров'я. Мене нічого не турбувало, не боліло абсолютно. Жодного сигналу не було. Перша мамографія у моєму житті, мені тоді було більше 50, показала маленьке незрозуміле утворення. Дуже мікроскопічне, і мені лікар сказав прийти через півроку. Поки що сказав, все нормально. Наступного разу Анна Буга прийшла до лікаря лише за півтора року. За цей час пухлина у грудях збільшилася, температура почала зростати і кілька місяців не спадала. Обстеження показало – друга стадія. Думали, що початкова стадія – все буде добре. Дві хімії, далі операція, яка показала метастази в лімфовузлах. Тобто це вже не початкова стадія. Як кажуть, земля йде з-під ніг. Ось така сама ситуація була у мене. А потім ще 6 хімій і 23 сеанси променевої терапії. До 50 років я практично не ходила до лікарів. Зараз я частий гість. Раніше, коли я читала історії, висловлювання, чиїсь думки про те, що життя одне, зараз я сама можу з твердою впевненістю сказати, що важливий кожен день життя. Тому що жити треба зараз і сьогодні. Тому що життя настільки швидко плине, воно іноді такі сюрпризи підносить. Анна продовжує приймати ліки. Нині займається онуками, працює на городі, читає книги, мандрує. Робить усе, на що раніше не вистачало часу. Якби я роком раніше звернулася до лікаря саме з цією проблемою, то в мене сьогодні не було б такої ситуації. Я не можу рукою нічого робити. Різні побічні дії дає рак. У жовтні в Придністров'ї у мамології перевірилося вже близько тисячі жінок. Є нові випадки захворювання. Анна Буга каже, рожевий жовтень – лише привід звернути увагу на діагноз рак. Не чекайте наступного жовтня. Займіться своїм здоров'ям зараз. Головне – не прогаяти час. Чим раніше розпочати лікування, тим більше шансів одужати. У Кам'янці в парку від Гінштейна триває перетворення. Для заповнення водою готують ставки. Буде все майже як за Великого князя. Запустять рибу та привезуть білих лебедів. Парк від Гінштейна. Понад 2 століття тому у цих ставках каталися на човнах. Сюди вода надходила самопливом із річки Кам'янка. Нині водоймище відроджують, але тепер воду качатимуть із Дністра. Рибу будемо запускати таку, щоб чистила озеро. Є товстолоби, вони добре чистять. Харчуються листям, яке потрапляє у водоймище. Тут на цьому острові колись була колиба. Вона, на жаль, згоріла. І в перспективі її відновимо, як кафе, щоб люди могли зайти філіжанку кави на березі озера випити. Нині готують дно, потім ставки заповнять водою, навколо встановлять паркан, зроблять доріжки, проведуть освітлення. Ставок перекрасять невеликі водоспади. Ведуться підготовчі роботи з облаштування каскадів, тобто гротів, які будуть задекоровані під природну структуру каменю. За Вітгенштейна в парку не було фонтанів, але у Кам'янці вирішили це виправити. Фонтан багаторівневий з мармурових чаш. Складається з основної, яка буде з бетону, інструктована мозаїкою, мозаїчною плиткою, і посередині будуть ще 3 чаші мармурові. Фонтан планують запустити вже в листопаді. Наступного року роботи у парку продовжать. Буде більше ліхтарів, до речі, теж у старовинному стилі.
до Босари – собор усіх святих. У суботу ввечері, 26 жовтня, сюди привезуть ікону та мощі Блаженної Матрони. У неї просять здоров'я, сімейного добробуту дітей. До собору привезуть і інші православні святині. Цього дня з благословення Владики будуть перебувати мощі святих преподобних Києво-Печерських. Це великий мощовик із мощами та ще одна святиня – мощі преподобного мученика Германа Тираспольського. Вклонитися православним святиням можна буде у неділю, 27 жовтня. Це день пам'яті преподобної Параскеви Сербської. У Дубосарах її шанують і святкують День міста. Вранці у храмі буде святкове богослужіння, потім велика хресна хода. Вперше у ній братимуть участь парафіяни всіх православних церков та парафій району. Одна колона висунеться з мікрорайону Лунга від церкви Покрови Пресвятої Богородиці, друга – із мікрорайону Коржево від Успенської церкви, третя – від Собору усіх святих із центра міста. Зустрічаються парафіяни на Майдані Перемоги, там проведуть молебень. У цей непростий час це важливо – разом помолитися, здійснити молитву разом із хресною ходою, попросити Господа Бога, щоб Господь зберіг і наше місто, і наш край, і республіку. Після хресної ходи повертаємося до собору. Тут буде організовано святкову трапезу для всіх. Буде і виставка світлин, картин, старовинних книг, арт-експозиція «Світло православ'я. Дорога до храму». Мощі святих будуть у храмі до 28 жовтня. До новин спортивних. Турнір «Соки» в розпалі. Сьогодні знову гра. Наш «Авангард ТВПМР» зустрічається з Вікторією, відомою командою Віктора Орбу. Бажаємо телевізійникам успіхів і чекаємо на перемогу. «Авангард ТВПМР» – команда першого Придністровського. Молода, енергійна, завзята. 13 жовтня їй виповнилося 5 років. Сьогодні це один із флагманів Придністровської та Молдавської «Соки» – топ-клуб «Амоліги». Путь разом з нашими гравцями вирушили Анастасія Чернятинська та Артем Мазур. Ведучі кілька днів провели разом з авангардистами. Виїжджали на першу гру цього сезону, вболівали за наших на Кубку преси у Кишиневі, насолодилися атмосферою, дізналися, за що хлопці люблять футбол. І який він – наш авангард. Я сподіваюся, що він злий на полі, агресивний, самобутній, тобто відрізняється від усіх. Увечері великий випуск «Впуть по-новому» о 21.15, одразу після програми «КЕП». Не пропустіть! Головний стадіон Рибниці. Урочисте закриття районного туру «Шкіряний м'яч». 60 років тому вперше гру провели у Радянському Союзі, а 5 років тому відродили у Придністрові. Команда ліцею зростала разом із турніром. Почали грати ще у 5 класі, зараз взяли кубок серед команд 9-11. Кажуть, воротар у них – це другий Лев Яшин. Ми довгий час здобували, можна сказати, перемоги, але вони були не такі сильні. Ми займали лише другі і четверті місця. У цьому році ми нарешті змогли досягти першого місця. Це наш воротар. Стояв весь турнір на сухо. Жодного м'яча не пропустив. У районному турі боролися 35 команд. 18 з них завоювали призові місця. Серед дівчаток 4-5 класів перше місце взяли тигрята з Красненького. Торік у селі за фондом капвкладень збудували спортмайданчик. Дівчатка на ньому готувалися до турніру. Ми намагалися спочатку тренуватися добре на тренування, готувалися до цього і добре зіграли. Ми граємо запасами, граємо командою. Будемо готуватися їхати на республіку. Цього року у Рибниці вперше відкрився футбольний клас на базі 9-ї школи. Це проєкт за підтримки Федерації футболу та Міносвіти. Сьогодні діти показали майстер-клас, а у шкіряному м'ячі серед 4-5 класів вибороли золотий кубок. Обійшли всіх із великою перевагою. Багато голів було в принципі. З 7-ю школою було легко, виграли 6-0. З 3-ю школою теж виграли 14-0. Рахунок хороший. І фінал 4-1 виграли. В принципі, було очікувано. Все добре. Дворазове харчування, тренування дворазові, басейн, степ-аеробіка, гімнастика. Я вирішив піти у футбольний клас, тому що цей проєкт цікавий для всіх. Усі хотіли у ньому взяти участь. І він дається не багатьом, лише деяким. У районному турі 6 команд-переможців. Вони представлять Рибницю на республіканських змаганнях. Фінал шкіряного м'яча пройде у квітні.
У Бендерській фортеці готуються до фестивалю винограду. Він пройде 2 листопада у парку Невського. Будуть національні подвір'я, фотозони та майстер-класи. Усіх бажаючих навчать плести скриньки та кошики з виноградної лози. А досвідчені виноградарі розкажуть, як виростити найкращі сорти. Це буде дегустація виноградних фрешів. На свято приїдуть і бджолярі, кухарі та кондитери. В рамках великого мероприятия у рамках заходу пройде ще один фестиваль у народних традиціях Придністровського краю, де народні колективи з усієї республіки покажуть свою майстерність, покажуть свою мистецьку самодіяльність. Буде дуже багато ремісників. На фестивалі можна буде скуштувати різні гастрономічні страви, сири ручної роботи, мед, узвар, юшку. Заявки на участь у фестивалі вже подали понад 70 виноградарів із усієї країни. Вони братимуть участь у виставці та конкурсі. Переможці будуть нагороджені цінними подарунками, дипломами. Оцінюватиме конкурс головний технолог заводу «Квінт», голова журі. Тому незалежність комісії очевидна. Ще особливість конкурсу полягає у тому, що комісія не знає імен заявників. Маркується під шифром, а наприкінці звіряється шифр із номером учасника. Тобто це такий закритий спосіб голосування. Спробувати себе у ролі челентану на фестивалі зможе кожен. Тиснути ягоди треба буде ногами. Для цього конкурсу вже придбали майже 300 кілограмів винограду. На фестивалі виступатимуть артисти з Тирасполя, Бендер і не лише. Отже, свято 2 листопада, початок об 11:00. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.